Він поголоса слона на арфі України, яка своїми рясними поетичними рядками запала в серця читачів, як золота росинка, сльоза любові до рідного краю, його людей, природи. Її щире талановите слово пробилося у світ спочатку ніжним первоцвітом, першою збіркою казок, легенд, загадок і дитячих віршів, уже тоді позначених непересічним талантом. Надзвичайно обдарована дівчинка сприймала навколишність особливо гостро. Своїм казковим фантазіям вона намагалась об'єднати вступи тяжкого захворювання, долати його високою духовністю. Її працездатність не знала меж, ніби відкривала якісь особливі резерви, можливості і духовно перемагала над фізичним. Гарна бродою, ясна усмішка, гарне незалежне положення, добра і спочутлива, весела і товариська, серйозна і цілеспрямована Олександра, як зоря засяяла на відмету сидині української літератури. Не любила радитись ні з ким, завжди покладалася на себе, ніби їй було не тим, що не відомо для іншого. Вона поспішала повідомити про це у своїх творах. Творчі була її життя. Почекайте, я працюю, в мене натхнення. І невидима завіса опускається між нею і оточенням. Ще тільки не займаються зеленими, ключем поезії я відчиняю рани. Ген, де мені вітрила корабля, блакить приніжний, як і цей світанок. Спішу я до вітрильника, а море тряхтить, як перла покрине озоря, і підіймаю вже на парапет, щоб осягнути небачених земель. А зараз увага на екран. Творчість юної вінницької поетеси, члена Національної спілки письменників України Олександри Бурбелло, Міністерство освіти і науки України рекомендувало до навчальної програми з української літератури 5-9 класів. Олександра – донька заступника директора Інституту магістратури, аспірантури і докторантури Вінницького національного технічного університету, кандидата технічних наук, доцента Світлани Бевс і кандидата технічних наук Сергія Бурбелло, учасників бойових дій в АТО. Для позакласного читання обрано кілька збірок – «Первоцвіт», «Золотий ключик», «Я лиш струна на арфі України». У 26-й Вінницькій школі, де навчалася Олександра, вже давно вчать її твори. План заняття розробила колишній класний керівник Саші Оксана Клямчук. Саша залишила щедрий доробок. Видано 9 збірок творів. Ще 2 книги готуються до друку. На 30 віршів Саші українські композитори написали музику. Нагадаю, що Олександра померла 15-річною від невиліковної хвороби. У 2015 році Олександру посмертно прийняли до спілки письменників України. Недописаними так і залишилися роман про єгипетського фараона Тутанхамона і подорож на місяць. У січні 2018-го Олександра святкувала б 20-й день народження. Популяризацію творчості Олександри Бурбелло займається її дідусь Володимир Бевс. Саме він наприкінці травня їздив з книжками Олександри до Міносвіти. Вже у липні він отримав відповідь. У листі йшлося про те, що комісія з української літератури Міністерства освіти і науки України розглянула пропозицію і дозволила використовувати для вивчення твори Олександри у загальноосвітніх навчальних закладах. Минулого року у Вінниці заснували щорічну літературно-мистецьку премію імені Олександри Бурбелло «Струна на арфі України». Говорить дідусь Олександри Бурбелло Володимир Бевс. В кінці 16-го року конкурс був оголошений. Надруковано матеріали у журналі «Вінницький край» в 4-му номері. І зараз вже надходять твори на конкурс. Вони друкуються в журналі «Вінницький край». Було в 1-му номері 2 твори. Значить, дівчинка із Гайсена і Улановки, значить, написали вірші про прозові твори про героїв ЗАТО. В кінці року проведемо підведення підсумків, так на належному рівні. Вже розроблено варіант диплому, яким будемо вручати переможцями. Домовлено із спонсорами, які вручать грошові премії. Ще й хочемо зробити таку типу медалі. До речі, ми зараз готуємо до випуску книгу «Свої пісні дарую всім на радість». Це будуть більше 30 пісень, значить, які вже апробовані, які вже звучать неодноразово на презентації, на різних заходах. Надіюся, що в цьому році буде видана ця книжечка. Наші звичайно вбивають у голос великої історії молодої.
я лише труна на арфі України. Зі співом ніжним лагідна дзвінка, верба арфістка, поетиса Ліни. Мене гіля вернесом паперка. Буває дощ, крапотить по струнах, і я співаю з ними в унісон. Вся Україна у піснях і лунах. Такий уже акустики закон. Озвалися луною Закарпаття і чорний ліс у Вінницькім краю. Гуртом візьмемось, українці браться, і величезно і возвеличим землю свою. Ось сонечко всміхається іскристо, де передзвін на польових вітрах, а в небесах, як зоряне намисто, галактики сім'я, чумачки шлях. Вітає всесвіт Україну нею, і нас, її дітей, теж разом з нею. А зараз ми запрошуємо до слова учнів, які прочитають вірші. Казкова Україна, є в нашій любій Україні ліси і ріки, і моря, небеса над нею лебедині, все це батьківщиненька моя. Влітку квітне, наче диво ружа, восени, як яблуня рахтиць, взимку подарує тобі друже, і святки, і снігову блакиць. А навесні барвіночком зеленим знов зігріє серденько мені. Стільки радості та щастя лелень на цій рідній батьківській землі. Ранок заглядає у віконце і дзвенить пташиним голоском. День нас весело вітає. Добрих вчинків, добрих колосків. Перецвіт. Ось збираю слова, наче квітку букетись, і сплітаю віночки барвистих рядків. У гаю, де живуть і працюють поети, первоцвіт мого вірша весною розцвів. Поливать його дощ, блакитне, як небо, та й сонцю для нього не шкода тепла. Є в серці поетів постійна потреба, щоб душею квітах під небом ціла. Люблю читати я казковий вечір, у землю буде зніжний літак. А у відерце вибирає з печі жаринки симпатичні гном. З них буде спати. Вогнище змістує, щоб почитати перед сном казки. Та прилетіла спритна повітря, і газету в мене смикли спів руки. Ти ще, невже ти літо, ти не знаєш досі? Беруся до читання вулиць я, ці двоє зручно сіли на порозі, до казки приступаючи стара. Рік новий, Різдво святкове, концерт такі обнови, кульки, дощики, сніжинки, ми танцюємо круг ялинки. Ми красуню не зрубали, її в лісі не шукали. Це пластмасова ялинка, пишні віхти, рівна спинка. І щороку в нові шати її будемо прибирати.